Паркан на Замковій в районі ринку. Він тут зовсім нещодавно. Його вирішили прикрасити новим логотипом Рівного. От тільки фото із такою обновкою сколихнуло соцмережі. Десятки людей назвали поєднання червоно-чорного із оцинкованим парканом відвертим несмаком. Надто похмуро і негарно, явно перебрали з чорним. Він вносить дисбаланс у прозорість і легкість конструкції огорожі і не вписується в неї за кольором і тоном. На чорному фоні, вибачте, виглядає як надмогильна плита, а на срібному паркані – разючий дисонанс. Втім, знайшлось і декілька людей, яким сподобалось. Паркан і логотип класні. Пеньок потрібно прибрати, відповідна техніка для цього вже є, а паркан нормальний. Думки у людей, які бачили паркан не з фото, а вживу, теж різняться. Тяжко сказати, зі смаком чи не зі смаком, але кольори нормальні, як прапора чорного, червоного. Сірий колір ні, бо воно буде зливатися. Чорно-червоне – це, скоріш всього, як до вереса наклоняють, що верес рівненське. На сіро ну, так нормально дивиться, але що привичніше було, що коли було такі ворота. Так було мені привичніше річно. Несмаком обновку називає і дехто з міських обранців. Серед них і Святослав Євтушенко, який голосував за новий логотип міста. Тоді з допомогою громадськості ми прийняли дуже гарний логотип міста. Це справді він дуже гарний. Але будь-яку ідею завжди можна іспортити, саме її виконання. То от логотип на нашому паркані – це, вибачаю за слово, але це повне уродство. Виявляється, історія із логотипом і парканом на Замковій – це лише невдалий експеримент фірми-підрядника. Вони виконали кілька варіантів, і якраз цей виявився найгіршим. Принаймні так прокоментував обурення рівнян міський голова. Він у числі тих, хто забракував цю композицію. А цей Армеко має на протязі тижня, там він обіцяв вже минулого тижня, замалювати серебрянку, його не буде видно, воно буде так виглядати, як на вокзалі. Просто зробили для експерименту, подивитися, що гарніше. Цей мені також це не сподобалось. Тому доля його печальна, його не буде. А от взірцевим Володимир Хомко називає ось цей відносно новий паркан поблизу залізничного вокзалу. Тут хоч і не новий логотип Рівного, а традиційна для міста брама, але тепер тільки такі, ну чи приблизно такі паркани і з'являтимуться у місті. Над поєднанням нового бренду ще поміскують, але очевидно одне – із кольорами, як на Замковій, більше не експериментуватимуть. Іван Марчук, Дмитро Сидор та Сергій Савта. Інформаційна програма «День».